Усім привіт, друзі! Зараз поділюсь з вами секретом, який буде дуже корисний новачкам, які починають вибирати собі перший в своєму житті дозиметр і от не можуть оприділитись, так сказати, що їм купити. Дивіться, на ринку України, ну і взагалі у світі, з найдешевших дозиметрів взагалі, ну, по-правильному їх називати радіометри, тому що дозиметр – це условна назва. Ось тут, наприклад, написано дозиметр. Бачите, дозиметр Master 1. Мікрозівертах в час показує. Це не зовсім вірно, тому що по-правильному дозиметр, кому більш детально це цікаво, можете прочитати в Вікіпедії, а також в Гуглі погуглити, там написати, в яких одиницях вимірюється радіоактивність. Дозиметр – це той прилад, який показує накоплену дозу за якийсь період часу, наприклад, за цілий день або за цілий місяць, або за рік, яка накоплена доза організму людини, наприклад, або чогось іншого. Ну, коли, наприклад, там просвічують рентгенівськими лучами труби, газопроводи, щоб перевірити шви зварки, вони там вимірюють накоплену дозу дозиметрів індикаторів таких. ID02, DK02 називається. От скільки накопив саме той дозиметр металевий. От, носять люди з собою біля себе індивідуальні дозиметри, вони показують, скільки він накопив дози за день, наприклад, перебування у Чорнобилі. А радіометри – це той, який показує в реальному часі на екрані реальну щільність потоку радіоактивних частинок, або альфа, бета частинок, або гамаквантів. Це називається правильно радіометр. Але останні 30 років всі звикли і називають словом дозиметр будь-який прилад, який вимірює будь-яку радіацію. От. Тому це така загальна назва дозиметр. Радіометр потрібен, щоб в цю секунду в цій точці зрозуміти, яка щільність потоку радіоактивного випромінювання. А дозиметр – це, щоб знати, скільки за цілий день ви накопили радіацію. Тому оце правильно радіометр, хоча тут написано дозиметр. Так от, люди починають вибирати, зазвичай починають від дешевих до дорогих, і самий дешевий в світі – це дозиметр Master 1. Він ось так виглядає, маленький, компактний, здавалось би, нічого нормального, плюс продавці трошки прибріхують, а може й не трошки, сильно брешуть покупцям, розводять їх, тих, хто не розбирається, і кажуть, та супер дозиметр, цифри показує, екран є, все в карман поміщається, купуйте. А насправді він, я його не рекомендую нікому купувати, дозиметр Master 1, от звичайний, тому що він не підходить під 90% завдань взагалі по пошуку чи виміру радіації. Він взагалі не підходить, він безкорисливий буде майже у всіх випадках. Діло в тому, що він, коли ви його знайдете будь-де, ну, по-перше, їх перестали виготовляти в 1990 році, і їм всім вже більше 30 років. На заводі «Горизонт» в Білорусі їх виготовляли до 1990-91 років. Їм всім більше 30 років. Це, можна так сказати, рухлядь стара, яка в любу секунду зламатися може. І ніхто вам її не поремонтує по гарантії. А ремонт коштує дорожче всього прилада, щоб новий купити. Це по-перше. По-друге, він сліпий майже, ну так, плюс-мінус до 90% всіх джерел радіації, які ви можете зустріти у світі. Він сліпий, тому що з заводу він йде. Ось тут знаходилась пломба. Якщо ви бачите, що тут пломба ціла, то це означає, що він заводський і він бачить тільки гамма-випромінювання. Він сліпий до альфа-випромінювання, до бета-випромінювання, до гамма-випромінювання низької щільності
і до низькоенергетичного гамма-випромінювання. Тим більше він сліпий також до нейтронів, газу радону, і ви з ним нічого знайти не зможете. Він буде показувати, ну абсолютно, ви ним нічого не знайдете. Він сліпий по тій причині, що всередині в ньому встановлений ось такий лічильник. На заводі встановили, називається він SBM-20. От з цієї сторони анод, от, а з цієї сторони катод. От скляна колба, дуже крихка, якщо його впаде він на землю, ось так, навіть з пів метра висоти, то вона трісне, це скло, і він вийде з ладу, і його ремонт буде коштувати дорожче, ніж сам прилад. Проблема в чому? Сам лічильник цей, він сліпий до альфа-випромінювання, до м'якого бета-випромінювання, до бета-випромінювання низької щільності він сліпий. Сліпий також до низькоенергетичного гамма-випромінювання, до гамма-випромінювання низької щільності, будь-яких енергій сліпий. Тому що, ну, по конструкції, бо він металевий, немає слюдяного вікна, і ще він замотаний, як бачите, в свинцову фольгу. І вона гасить повністю абсолютно всі види радіації, пропускає через себе тільки високоенергетичну гаму. Тому він сліпий майже до усіх джерел випромінювання, які людям потрібно знайти. Він не бачить взагалі бета-випромінювання, альфа і так далі. Він бачить тільки високоенергетичну гаму і то достатньої щільності потоку. Як це виправити? Можна його розібрати, відпаяти. Як розбирається? Відкручується отут болт, потім 4 таких защолки є, і отак можна підійти і розібрати. Його зараз покажу. От. Це я вже дозиметр модифікував, я його покращив, він вже в мене бачить альфа-бета-гамма випромінювання. Був тут отакий лічильник, отут він стояв. Він у фользі. В чому проблема? Можна покращити, можна його відпаяти. Відпаяти отут і отут. Оце плюс анод, а оце мінус катод. Хто не знає, будете знати. І ще отут від цього резистора йде на корпус, на фольгу, також катод мінус. Можна цю фольгу попробувати зняти, але я вас застерігаю. Дуже не рекомендую це робити, бо так багато людей зіпсували лічильник. Діло в тому, що ця фольга, вона, по-перше, приклеєна, от, припаяна оловом, припоєм. От, як бачите, капельками поставлена, вона заклеєна. Потім вона між собою склеєна клеєм. Тут багато слоїв її, рулонів. Потім вона наклеєна на отаку якусь марлю, тряпку, яка пропітана також епоксидкою, клеєм. І це все до металевого лічильника припаяно. Для чого це робилося? Поясняю, вони залили лаком якимось токопроводящим, щоб проводив ток, і потім поклеїли фольгу, бо був припаяний от мінус до цього резистора, до фольги, до корпусу, і щоб від корпусу лічильника, це є катодом, передавався ток на оцю фольгу, потрібно було змастити лаком токопроводящим оцей марлю ось цю, потім, ну, саму фольгу, і це плотно заклеїти. Відідрати її просто так не вийде, потрібно брати або лезо таке дуже гостре, або ніж. Але я дуже не рекомендую це робити, тому що ви дуже легко отако проріжете корпус цього лічильника. Корпус лічильника, вся ця трубка, циліндр, він товщиною від 50 до 100 мікрон. Це дуже тонка нержавіюча сталь розкатана. Вона навіть від легкого дотику отак леза чи ножа вже проколиться і всередину зайде повітря, бо зараз там легкий вакуум. І він вийде з ладу, його можна викинути в сміття, він не ремонтно пригодний, це неможливо його відремонтувати ніяким чином. Також, якщо здавити отак пальцями, він зігнеться і також закоротиться катод за нодом і вийде з ладу. Тому можна пробувати легенько отако відрізати, але це дуже небезпечно, бо ви можете пошкодити цей лічильник. І
Дуже це важко вам зробити. Бачите, от тканина, вона рветься. Я можу зараз... Ну, коротше. Потім, як її відідрати, також від цього лічильника, також проблемою. Це, ну, я сам так лічильник спортив і не один, тому це дуже ризикована операція, і це вам мало що дасть. Навіть якщо ви обережно знімете, і він виживе, цей лічильник, не умре, ви його не проколите, не погнете, не прижмете. Оце скляний пиптик, оцей апендикс скляний, через який закачувався газ, і суміш газів, викачувалось повітря для вакууму. Якщо він не трісне, ви його припаяєте назад, якщо не перегрієте, щоб скло не трісло, бо скло і тут навколо анода, і тут. Поставите назад, він буде краще бачити жорстке бета-випромінювання, буде бачити бета-випромінювання високих енергій, наприклад, від контрольного джерела B8, але великої щільності потоку. Слабку щільність потоку, він також буде сліпий, не буде бачити цей лічильник. Тим більше через корпус оцей, через пластик, не проходить бета-випромінювання низьких енергій і не проходить також гамма низьких енергій, і не проходить, якщо навіть є високі енергії, але щільність дуже мала, вона проходить, ну, не попадає, не долітає до лічильника, проходить біля нього, в нього не попадає. Тому ви просто зможете бачити дуже сильні, злі джерела бета-випромінювання високих енергій. І все, більше нічого не додається. Але ризикуєте вбити лічильник, тому такого робити не раджу. Що краще робити? Я би радив, що я роблю для себе. Відпаю його, забираю цей лічильник. Можете його продати окремо, наприклад, там на OLX будь-де. Він коштує також гроші. Продаєте, він вам не потрібен. Купуєте сюди будь-який слюдяний лічильник. Бажано такий, щоб помістився всередині. Ось це в мене, наприклад, лічильник SBT-9. От я його припаяв, як бачите. Мінус катод сюди і плюс анод сюди. Я його припаяв замість лічильника SBM-20. В нього є слюдяне вікно. От ви його бачите. Слюда, через яку він бачить альфа-випромінювання, бета-випромінювання і гамма-випромінювання. І всі ці три види низьких енергій також. Тому що слюда тут товщиною 4 мікрона, по-моєму, сама тонша в світі серед всіх лічильників Гегера-Мюллера, вона бачить альфа-бету-гамму. Для цього отут в корпусі я проріжу невеликий отвір, щоб сюдою заходила альфа-частинки, не заважав їм пластик. Ось так ставлю, можна приклеїти його тут, наклей, скотч, будь-як зафіксувати. І в мене далі закриваю його, він просто на защолках, навіть не потрібно закручувати цей болт. І в мене повноцінний дозиметр альфа-бета-гамма випромінювання, слюдяний, професійний. Покази на екрані такі самі правильні залишаються, як бачите, от 13 мікрорентген в час або 0,13 мікрозіверта в час, кому як зручно. І він бачить вже альфа-бета-гамма випромінювання, от в то, чого не може ось цей лічильник взагалі. Навіть порівнювати неможливо в скільки разів, бо цей взагалі не може, він сліпий, а той бачить альфа-бета-гамму. Давайте покажу, як він реагує на джерело світофільтр GS19. Запускаю пуск. От, бачите, як полетіли цифри. Це навіть через корпус пластиковий проходить бета-випромінювання, і він чудово його бачить. Цей лічильник повністю сліпий до цього джерела радіації, до бета-частинок. Він його не бачив взагалі, показує норму не більше, ніж там 13 мікрорентген час. Тут вже 50-60 мікрорентген час, що в 6-7 разів вище норми. Зразу миттєво все це показує. Тепер дивіться, отвір я ще отут не прорізав, але давайте я знімлю просто задню кришку. Отак от можна легко це зробити ногтями. О, навіть не потрібно викручувати прямо на ринку. І зімітуємо, що є отвір. От, я прислоню, можна виносний навіть зробити ось так. От,
І дивіться, запустимо. От бачите, ну тут альфа немає у мене, тільки бета випромінювання, але от я направив на сліду, і ви можете бачити, що швидкість збільшилась, бо більше бета-частинок влітає в лічильник. Тут в мене немає джерела альфа-випромінювання, показати вам не можу, але в Ютубі ви легко можете побачити, як даний лічильник реагує на альфа-випромінювання. Пишете SBT9 в Ютубі, і там багато відео. Тобто альфа ви також дуже легко знайдете. От. Якщо взагалі прорізати отвір на площу всього цього лічильника, то буде ще більша ефективність, він ще краще буде бачити, бо пластик, як-не-як, він затримує трошки бета-частинки, і вони не долітають до лічильника. От дивіться, без пластикового корпуса, наскільки більше він зафіксує бета-частинок. Ну, будь ласка, 300 мікроген час вже є і росте далі. Тобто дуже хороший цей лічильник. Ну, ось так. Встановлюємо його. Прикріпити його можете, щоб він тут не шатався, на двосторонній скотч або звичайний скотч. От. І отут отвір робити. Можна накалити на газу будь-який металевий предмет і отак проробити тут отвір для альфа-частинок, щоб вони туди могли попасти всередину. І все буде супер працювати. Давайте це зараз і зробимо. Нічого важкого тут немає. Я вам зараз прямо в прямому ефірі це зроблю за пару секунд. Беремо ніж на газову плиту. Трошки накалили, і ось так робите отвір невеликий. Все, і загладите ось так можете. Все. Бачите, нічого не важкого. 2 секунди і все готово. Тепер чищаєте від кусочків пластмаси, встановлюєте лічильник назад. Так. І скотчем приклею зараз сам лічильник. Берете звичайний скотч. Можете малярну ленту. Вона навіть краще. У мене її зараз немає під руками. Обертаєте навколо лічильника, щоб скотч зайшов. І приклеюєте ось так до мікросхем зверху, ззовні. І відрізаєте залишок скотчу. Все. Нічого важкого, але ефективно. Так. І все. Оці защолки. Отак просто защолкуєте. І дивимось. Зараз я включу спалах. От.
Вон ми бачимо слюдяне вікно. Вон слюда. Можна ще отут верхню кришку також ножем пропаяти. Зараз це зроблю, щоб повністю був відкрита слюда. Ну от. І зробив я отут те саме. І тепер, от бачите, лічильник вже не трясеться там. Корпус защелкнули. І от ми бачимо повністю вся слюда. Її видно назовні. Альфа-частинки пройдуть дуже легенько всередину. Головне туди ключі не засовувати, нічого гострого. Ось так. От, для безпеки, щоб випадково не проткнути цю слюду, чи діти, щоб вам її не проткнули, можете отак просто носити, заклеївши малярною лентою або ізолентою, будь-чим. Отак. А коли потрібно виміряти альфа-випромінювання, ви її відклеїли, виміряли і заклеїли. От, все, підносите до джерела. І він так фіксує бета-випромінювання. Забираєте цю малярку і будете фіксувати разом з альфа-випромінюванням. Якщо покази стали більше, будете знати, що там присутнє альфа-випромінювання. Все дуже просто, як бачите. Тут є ще болтик, який прикручує між собою дві частини корпусу. Можна його закрутити, щоб ніхто не ліз всередину. От. І все. От такий слюдяний, це найдешевший виходить у світі слюдяний лічильник, ой, слюдяний дозиметр, який фіксує альфа, бета, гамма випромінювання. Як користуватися? Нажимаєте, от, ну, з закритим ізолентою, скотчем або бумагою, маляркою, будь-чим, закриваєте, заклеюєте це віконце, зараз він міряє бета повністю все випромінювання, і м'яке, і низьких енергій, і високих будь-яких, і гамма випромінювання. І дивитесь, значить, результат який має бути? Має бути фон тут не більше 20. Якщо більше 20 вам вже показало, це вже увага, вже де щось там фонить. Так не буває. Всюди у вас буде приблизно 10-15 мікрорентген час по Україні в чистих місцях. Якщо вже показало 20, то вже десь щось є неподалік, фонить. А якщо більше 30, то це вже 100% щось там сильно у вас фонить. Якщо хочете знати, є альфа-випромінювання чи немає, заміряєте з заклеєним оцим отвором, дивитесь результат, наприклад, там 40 мікрорентген в час, відкриваєте, якщо показало більше, наприклад, там зразу 100, 200, 1000, то значить там присутнє альфа-випромінювання. Тому що альфа-випромінювання не може пройти, пролетіти навіть через листок бумаги. Бо це ядра гелія, вони занадто великі, і через пори бумаги вони не можуть пройти. Ну, звичайно, плотного паперу. І через скотч не можуть, через малярку, через ізоленту не можуть пройти. Ось так. Все. Цим дозиметром ви знайдете абсолютно все. От, бачите, скільки раз я заміряв, ви бачили, які покази були. А тепер давайте замірюємо GS-19 світофільтр, від якого тільки бета-випромінювання.
Якби це був заводський мастер один з оцим лічильником з фольгою, він був сліпий, він взагалі не бачить ніякого бета-випромінювання. Я це вже показував в Ютубі багато разів. Посилання буде внизу під цим відео на мої тести стандартного Master 1, такі як всіх продається на лічильнику SBM-20. Такий не рекомендую нікому купувати, ну бо він просто сліпий до усього. От бачите, більше 30, більше 40 вже небезпечно. Ось так. От. Ну все показав. Батарейки тут дуже просто, продаються в будь-якому селі і місті світу. Називаються LR44. Три штуки. Англійські LR44. Плюс от з цієї сторони, мінус з цієї. Плюс це весь корпус тут в цих батарейках. А мінус це зверху оце кругле. Все, що всередині от зеленого кільця. Тому отак вставляється. Плюс сюди. Ну там підписано це все в самому роз'ємі. Знизу є підписано, де плюс, де мінус, легко закривається. І оцим виключаєте, коли не користуєте, щоб не садити батарейки. І все, в карман поміщається, легенький, важить там грам 50 десь. Все супер. Ну все, все показав, користуйтесь. Надіюсь, комусь було корисно. Все, слава Україні і до нових зустрічей.